za pośrednictwem błogosławionego Jakuba Alberionego. 27 вересня архієпископ Мячеслав Мокшицький посвятив у Львові каплицю і дім товариства Святого Павла. Це перша монаша спільнота паулістів в Україні. На урочистість прибули генеральний настоятель товариства Святого Павла отець Вальдіра Хосе де Кастро, провінційний настоятель отець Богуслав Земан, генеральний вікар Львівської архідіоцезії отець Інфулат Юзеф Павлічик, ректор Львівської вищої духовної семінарії отець Пьотр Бжеський, настоятель митрополичої базиліки отець прелат Ян Нікель, канцлер митрополичої базиліки отець Владислав Гримський, священники із сусідніх парафій і монахині, доброчинці та католицькі журналісти. На подвір'ї нової обителі їх привітав отець Маріуш Кравець. Архієпископ Мячеслав Мокшицький очолив святу месу в каплиці та виголосив проповідь, під час якої благав Господнього благословення для монахів-паулістів, котрі 2 роки тому розпочали свою апостольську і душпастерську працю у Львівській архідіецезії. В родині Святого Павла життя зосереджується навколо Ісуса Вчителя, котрий освячує, навчає та дає зростання апостольським ділам. Це Він є правдою, яку ви маєте пізнавати. Є дорогою, якою ви маєте триматися, щоб дійти до Бога Отця. А також є життям, яким ви маєте жити, щоб осягнути вічне щастя. Другим зірцем для вас є Марія, цариця апостолів. Це вона від перших хвилин пильнувала розвиток церкви, яка народжувалась. Як вчителька апостолів, після воскресіння готувала їх на прийняття Святого Духа, укріплювала їх віру і була для них прикладом. До присутніх звернувся зі словом провінційний настоятель паулістів отець Богуслав Земан і генеральний настоятель товариства Святого Павла отець Вальдіра Хосе де Кастро. Сьогодні день великої радості для всього нашого згромадження, бо через цю Євхаристію, яку очолив Його Екселенція архієпископ Мячеслав Мокшицький, і з Його благословення ми підтверджуємо нашу присутність тут, в цій дієцезії та в Україні. Ми дякуємо архієпископу не лише за його присутність тут сьогодні, але за всю підтримку, яку він виявив до нас, паулістів, в тих останніх роках. Бо ми змогли зробити з певної мрії дійсність. Ми добре знаємо, що Бог відкриває двері, але, звісно, Бог використовує для цього особи. І наш архієпископ відкрив для нас ці двері. Дякую. Товариство Святого Павла було засновано в 1914 році в італійському місті Альба і стало першим чернечим згромадженням родини Святого Павла, яке заснував італійський священник блаженний Яків Альберіоне. Отці і брати-паулісти євангелізують світ, використовуючи найбільш популярні і найсучасніші ЗМІ. Зокрема, у Львівській митрополичій курії вони відкрили книгарню духовної літератури.